Зазвичай діляться знаннями зі студентами, а сьогодні замість книги в руках граблі, однак з чудовим настроєм. Розпочали толоку освітяни із Ужну. Надо отработати. У все чемно, хорошо. Ну, попросили нас поработати. До суботник у вас, ну, так? Суботник, а да. Скажіть, не важко зранку вставати, йти? Та де, то ми привикли скоро вставати. Недалеко від працівників вишу працюють і чиновники обласної державної адміністрації. Вішкідники. Обробили дерева, підмили доріжки, прибрали сквер біля ОДА від сухого листя. Дві години роботи і сміттєві баки повні. Ви бачите, як гарно прибрали територію. Всі люди веселі, задоволені. Це справжнє свято для нас. Слава Богу, що погода нам дозволила. І бачите, як люди весело і віддано попрацювали. І хоч чиновників зібрали в суботу на толок, вони зовсім не пригнічені. Кажуть, це чудове проведення суботнього дня. Ні, не було абсолютно проблемою, тому що з великим задоволенням всі прийшли попрацювати. Тим паче, що ми тут працюємо, хочемо, щоб було чисто. І прибрати весною, прибрати на суботнику – це, мабуть, зобов'язання кожної людини. Попрацювали, однак, треба й відпочити. Закінчили суботню толоку в Ужгороді Богричем.